12 пунктів незламності облаштували у Кам'янці-Подільському. Де і як можна ними скористатися? Волонтерять всією громадою. Як організовують допомогу жителям Херсонщини у Деражні? Виготовлення окопних свічок як вид арт-терапії. Як пацієнти, які потребують психіатричної допомоги, долучаються до волонтерства? Це один з пунктів незламності, розташований у Кам'янець-Подільському ліцеї номер 7. Місцева жителька Неля Марощак прийшла сюди, аби зарядити телефон. У мене немає світла, і я прийшла в школу, щоб зарядити телефон. Люди кажуть, що можна тут зарядити, що тут тепло, що тут гарно приймають, не відказують. Сидячи на лавці, місцева жителька Галина Богданович очікує, поки зарядиться її телефон. Каже, тут вже не вперше. Пропоную своїм сусідам, що є така можливість прийти в школу і зарядити, в кого є ноутбук, чи телефон, чи кому що потрібно. От бачите, є термоси, можна випити якусь гарячу чаю, перекусити якимось печеньком і відпочити, погрітись трошки. Нині у пункті незламності 10 відвідувачів, розповідає директор Кам'янець-Подільського ліцею номер 7, в якому розташований пункт, Олег Лаврусевич. Коли було відключення електричної енергії десь на годин 12-13, то нас тут було біля 100 чоловік. У нас пункт незламності був створений практично 23-го числа. Тут є генератор, можливість зарядити телефони, її підключення є до інтернету. У пункті незламності, що розташований у приміщенні Кам'янець-Подільського ліцею номер 3, зараз відвідувачів немає, каже директорка закладу Оксана Токар. За її словами, загалом за 5 днів роботи його послугами скористалось до 100 відвідувачів. 24 листопада, що з 7 години до вечора не було світла. І ви знаєте, починаючи з 17:00, наш пункт відвідало близько 70 людей. Люди пили каву, чай, користувалися розетками, користувалися павербанками, заряджали свої телефони і навіть блендерували їжу для суміші для своїх діток. Хореографічну залу ліцею переобладнали у кімнату для тривалого перебування. Потреби скористатися нею у відвідувачів пункту незламності поки не виникало, розповідає директорка. Якщо виникне нагода, потреба якійсь матері з дитиною або якісь пожилим людям, можна буде тут зупинитися і тривалий час навіть переночувати. Тут більш-менш тепло, обладнано буржуйкою, тут є 10 ліжок дорослих і 3 ліжечка дитячих. 9 пунктів незламності у Кам'янець-Подільському районі розгорнули співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. 8 з них – стаціонарні, розташовані на базі пожежно-рятувальних підрозділів району. І один мобільний пункт незламності, який розташований за адресою проспект Зубчевського 2Б, поблизу пожежної частини, який функціонує вже з 18 листопада. Люди можуть тут зарядити телефони, отримати інтернет, випити гарячих напоїв, чай, кава, зігрітися. Дарина вперше прийшла до пункту незламності. Я опинилася тут через ситуацію, що в мене немає вдома електроенергії, немає інтернету, а мені потрібно працювати, тому я прийшла, щоб скористатися удобствами, що тут є. Нині у Кам'янець-Подільському облаштовано 12 пунктів незламності, каже міський голова Михайло Посідко. Ми їх розмістили в наших навчальних закладах, а саме 8 пунктів по різних мікрорайонах нашого міста. Також розгорнуті пункти незламності нашими службою надзвичайних ситуацій, Червоним Хрестом, а також відділком Національної поліції. Ми, зокрема, передбачили з резервного фонду на суму 480 тисяч гривень забезпечення ЛН. Це десь близько 10-денний запас. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 70% тролейбусів у Хмельницькому не можуть курсувати через дефіцит потужності електроенергії, який виник внаслідок ракетних ударів Росії по критичній інфраструктурі. Про це розповіла заступниця директора з виробництва Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталія Свистун. У період вчора-сьогодні містом курсували лише 30 тролейбусів. На завтра і на п'ятницю – погоджено 28 тролейбусів. Яка буде ситуація на вихідні, ми ще не знаємо. Оперативно кількість коригується і чітко погоджується з енергетиками. Станом на сьогодні є можливість забезпечувати рух тролейбусів на таких маршрутах. Маршрут номер 9, маршрут номер 8А, маршрут номер 8, номер 5, номер 4, номер 3. Один тролейбус курсує на маршруті номер 20, на маршруті 19, 17, 15, 13 та 10.
Станом на 30 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 88 880 російських військових. Противник втратив 2914 танків та 5872 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1902 артилерійські системи, 395 реактивних систем залпового вогню та 210 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 280 літаків, 1562 безпілотних літальних апарата та 261 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4429 одиниць. Спеціальної техніки – 163 одиниці. За 280 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилату ракету. 4 місяці в одному із хмельницьких салонів краси працює косметологом жителька Харкова Інна Шпичак. По приїзду до обласного центру активно сиділа у чатах та шукала роботу за спеціальністю. Знайшла роботу в аптеці, думала також на 2-3 місяці, а так вийшло вже 4-й місяць, потрібно ще шукати по своїй спеціальності. Інна отримала середню медичну освіту. Завжди мріяла працювати в медицині. Попрацювала чуть-чуть в лікарні медсестрою, потім вирішила йти в фармацевтичний. Попрацювала в аптеці, потім я зрозуміла, що хочеться чогось ще більшого. І закінчила курси косметолога. Це дійсно те, що мені подобається, те, що мені хочеться робити, те, що є розвиток на майбутнє. І от вже як 5 років я вже працюю косметологом. Інна згадує початок повномасштабного вторгнення у рідному місті. Думала, все закінчиться за декілька днів. Ми ходили на вулицю дуже рідко, буквально в магазин з якимись продуктами. Там були страшенні черги завжди. Черги були дуже великі, там по 300 метрів, по 400. 2 неділі ми побули, дуже сильні вибухи, було дуже страшно. І чоловік каже, давай будемо тебе, мабуть, відправляти на Хмельниччину, бо тут спокійно, все-таки західна сторона. Чоловік Інни працює викладачем в Харківському національному фармацевтичному університеті. Наразі живе у Харкові. З рідного міста на Хмельниччину автомобілем жінка добиралася більше 36 годин. Я їхала сама, він залишився в Харкові, бо було місце тільки одне. Ми добиралися 3 дні. Спочатку ми переночували в Полтаві, там була квартира знайомих. Потім ми їхали, 12 годин ми їхали з Харкова до Полтави. Потім з Полтави до Кременчуга ми також 12 годин їхали, переночували. І тоді вже на Хмельницький також 12 годин. Тяжка дорога була, бо завжди були пробки. Власниця 2 салонів краси Надія Карнаковська розповідає, спочатку повномасштабного вторгнення прийняла на роботу 4 внутрішньопереміщених осіб. Знайшли її в групі з оголошеннями і запропонували їй роботу. І наразі працює в нас, працевлаштована офіційно, має медичну освіту, вона косметолог, і я дала всю клієнтську базу для неї, для того, щоб вона себе комфортно відчувала. Мене прийняли дуже добре, дівчата гарно відносяться до мене, у нас дуже класний колектив, всі розуміють один одного, ніхто ні до кого лишніх запитань не ставить, нас все негарно прийняли. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Житель Деражні Василь Грель приніс картоплю до місцевого волонтерського центру. Чоловік розповідає, зараз збирають продукти для жителів звільненої Херсонщини. Тут також організовують допомогу українським військовим з початку повномасштабної війни. Чим можемо? Ми там на фронті не можемо приймати участь, бо люди непризивного віку вже. Чим можемо, тим стараємось допомогти тим нашим хлопцям, які на фронті, які б'ються, які відстоюють нашу незалежність. Їм там важко, тому нам тут легше. Принесла домашню консервацію і місцева жителька Ольга Мазур. Жінка вже на пенсії, каже, допомагає продуктами харчування. Помідори, огірки такі, тушенка була, яєчка. 200 мішків картоплі, консервацію, крупи та миючі засоби вже зібрали для жителів деокупованих територій, розповідає волонтерка Надія Березюк. Зробили це протягом 4 днів. Жінка каже, якогось списку потреб немає, люди приносять хто що може. Тут макарони, тут є теж продукти, тут є крупи, різні крупи, 5 макарони,
Навіть сушня, олія, помідори, закрутки, капуста квашена, огірки квашені, помідори квашені, буряки свіжі, столові, картопля, морква, все. Все, що тільки росте на городі. Цю допомогу, каже Надія Березюк, люди привозили також із сіл громади. Божиківці, Гатна, Літки, Новосілка, Копачівка, всі села, які тільки в нас є, кожне село, Кальні, багато сіл, вони теж та саме. Пилипише привозять. Місцевий житель Віталій Муляр волонтерить разом із дружиною. Теж допомагаємо загружати автомобіль, розгружати. Що є вдома, все приносили. Жінка допомагала теж, то сітки плела. Ладно, це не повна кормити. До супчику. Більше городини садив цьогоріч, щоб допомагати фронту та вимушеним переселенцям Василь Сафроняк. Раз дві неділі мішок картофель. Тушонки, яблук передаю, ну все, що вони від чого не відказуються. Надія Березюк каже, волонтерський центр працює щодня. Волонтерити будуть до перемоги України над ворогом. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Спочатку нарізають смужки з картону, потім їх скручують у валик і вкладають у металеві баночки з-під консерв. У центрі запалювальний гніт. Та перед тим банки обробляють плоскогубцями. Усе це роблять пацієнти діагностично-консультаційного відділення Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги, розповідає пацієнт психіатричної лікарні Юрій. Наша задача – це вирізати з картону відповідну, можна так сказати, длінність. І в банки запихуємо, а там потім другий процес. Парафіном заливають, і потім вже всі готові банки забирають, відсилають. Для хлопців, звісно, допомагаємо. Кожен день можемо робити, крім вихідних, можна так сказати. Стараємося, скільки можемо, скільки в день вийде. За словами Юрія, його особистий рекорд – 25 свічок за день. Інструкторка з трудової терапії діагностично-лікувального відділення Оксана Наумова каже, раніше пацієнти відділення на заняттях займалися декоративно-прикладним мистецтвом. Нині вирішили допомагати фронту. Хтось виявляв бажання малювати, хтось ліпити, хтось бісером. У когось горіли очі, хтось не хотів, хтось зацікавився, а хтось ні. То коли я принесла перший раз оці баночки і цей картон, то зрозуміла, що ця праця настільки їх, вона для них, вони настільки вкладаються, вони відчувають себе потрібними, вони відчувають себе корисними. Матеріали для виготовлення свічок приносять як самі працівники лікарні, так і жителі громади, каже Оксана Наумова. Баночки – це в основному зусиллями працівників громада, жителі громади, тому що ми дали оголошення і в селі, і допомагає нам і сільська рада, люди приносять усе, що можуть. Так само і кошти, звичайно, левову частину коштів директор наш, тому що парафін коштує дуже недешево. Кілограм ось такого парафіну коштує 140-160 гривень. І ми його вже дуже багато розходували. І люди приносять і недопалки свічок, і кошти по можливості. Директор Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Володимир Демчук каже, відправили на фронт вже кілька партій окопних свічок та закуплену за власний кошт техніку для військових. Наші працівники здали кошти, одноденний заробіток на Збройні сили України, було закуплено на суму 300 тисяч, 2 дрона, 3 старлінка. Велику партію 500 окопних свічок, виготовлених руками наших пацієнтів, були передано нашим військовослужбовцям. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.